Брати і сестри, ми будемо розпочинати наше служіння перед лицем нашого Господа. Будемо дякувати, що Він благоволив нас зібрати на це служіння. Цей благословенний, дарований від Господа для нас час. Слово Боже каже, що Господи, Ти даруєш нам мир, і діла наші устрояєш нам. Дорогі мої, Бог наш є Бог устройства, Бог любові і милосердя, написано всякого. І сьогодні ми перед таким Богом зібрали в Його ім'я, в Його домі, і бажаємо прославити Його, і бажаємо почути, що Він хоче сказати для кожного із нас. І цар і пророк Давид в 117-му псалмі каже такими словами: «Хваліть Господа всі народи, прославляйте Його всі люди, велике, бо милосердя Його над нами, і правда Господня навіки. Алілуя». Брати і сестри, насправді велике милосердя Господнє над нами. І тому-то нам хочеться прославити нашого Господа. Він каже: «Я Бог, і не віддам слави нікому». І тому-то давайте встанемо, подякуємо Господа за те, що зібрав нас, і попросимо благословення на це служіння, помолимось. Слава Тобі! Слава Тобі, Господь, ми хвалимо Тебе, прославляємо Тебе, благословляємо Твоє святе ім'я, нехай воно буде благословенне і прославлене. Ми чули, Господь, слова, які Ти сьогодні говорив: хваліть Господа всі народи, прославляйте Його всі люди. Господь, Ти прославлений, Ти возвеличений, Ти достойний слави, і вона належить тільки Тобі. Господі, слава Тобі! Слава Тобі, Господь, за цей благословенний час, який ми маємо від Тебе. Боже, ми радіємо цим спілкуванням, яке Ти дарував для нас. Господі, цим общенням, яке ми маємо із один з одним і з Тобою. Хай ім'я Твоє прославиться. Перед Твоїм святим лицем наш, Господь, цей час ми схилили наші голови, щоб подякувати Тобі за це милосердя, яке обновилось в цей день. І по милості Твоїй кожен із нас прийшов на це місце, щоб мати це служіння, щоб збудувати сьогодні в цей вечір Тобі приємну жертву пред уст наших, прославляючи ім'я Тебе святого. Бо Ти один достойний слави, як я сказав, і так написано, що Ти Бог, який не даси славу нікому, і ми прославляємо і величаємо. Ми чули, як Давид казав: хваліть Господа всі народи, прославляйте Його всі люди. Господі, бо велике Твоє милосердя до кожного із нас. І тому то прибудь з нами в цьому служінні. Благослови всіх учасників, хто буде в цьому служінні. Я дякую за наших братів, які відвідали, Господь, серце, тішиться тим. Благослови і їх, Господь, даруй їм Твоє святе слово. Ми всі нуждаємося в Тобі. Благослови це служіння. Хай Твоя любов огорне наші серця, а ми віддаємо Тобі всю славу. Тобі хай буде слава навіки. Амінь. А зараз всі разом перед початком зібрання заспіваємо псалом «Бог мой, храни меня». Yeah.
Слава Богу, брати і сестри! Бог нас зберіг. Ми співали: «Боже, бережи нас», по-русски «храні нас». І Бог зберіг нас, і ми сьогодні в домі молитві. Слава Богу! Дивний наш Господь, милостивий до нас і люблящий нас. На початку нашого зібрання я хочу читати Боже Слово так поспішно, тому що радий братям, які нас провідали, і я хотів би, щоб їм більше часу було. Брату Паночку хоч би з годину осталося, щоб він міг сказати слово для нас, потішити нас Словом Божим і любов'ю нашого Господа Ісуса Христа, бо Він нас любить. Читаю Боже Слово, яке записано в Євангелії від Матвія, 14 глава, 22 по 33 віршик, цю всю історію. «В той час понудив Ісус учеников своїх вийти в лодку і відправитися прежде Його на другу сторону, поки Он відпустить народ. І відпустив народ, Он зійшов на гору помолитися наєдині, і вечором оставався там один. А лодка була вже на середині моря, і її било волнами, тому що вітер був противний. Четвертою вже стражу ночі пішов к ним Ісус, ідя по морю. І ученики, увидівши Його, ідущого по морю, встревожились і говорили: «Ето призрак!» І від страха вскричали. Но Ісус тотчас заговорив з ними і сказав: «Ободрітесь! Это я, не бойтесь». Петр сказал ему в ответ: «Господи, если это ты, повели мне прийти к тебе по воде». Он же сказал: «Иди». И вышед из лодки Петр, пошел по воде, чтобы подойти к Иисусу. Но, видя сильный ветер, испугался и начал утопать. Закричал: «Господи, спаси меня!» Ісус тотчас простер руку, поддержав його і говорить йому: «Маловірний, зачем ти усумнився?» І коли вошли вони в лодку, ветер утих. Бивши же в лодці, подошли, поклонились йому і сказали: «Істинно, ти Син Божий». Досить цікава історія із життя Ісуса Христа і учнів Його того далекого часу. Я читав її, і вона як обновилась для мене. І багато питань прийшло мені, якби хто відповідав на них. Ну, але ж питання є, а відповідь, може, дасть Бог, може, буде. І от головне те, коли в житті нашим всяк буває. Я не думаю, що як учні сідали в лодку і пливли, коли Господь їх понудив, щоб вони перепливли на другу сторону, то був вітер. Вітер став пізніше. Вже як вони були на середині мора чи озера Генісарецького. В житті нашим так само. Життя ми починаємо хто як. В основному молодих людей починають тихенько, з батьками ще щось від їх ждуть, щось від їх требують, щось таке беззаботне трохи, але ж планують багато дечого. Але коли на середину вийдуть, то бувають великі хвилі, які піднімають вітер, буря. Стаються бури, урагани, що тільки стається в житті. То є дорога життєва, довга, десятками років. І навіть тоді, коли наближається Господь до нас, нам трудно розпізнати. Тоді, коли в їх було посередині мора, саме бура розгорілася, і тут хтось іде. Хтось іде по воді.
Якби я там був, я б теж злякався. Ви ні? Хто це йде по воді? Такого ніколи не бачили і не чули. То йде той, хто сказав їм переправитись на другу сторону. І коли наш Господь нас направив до царства свого, йдіте цією вузенькою стежиною до царства Божого, через вузенькі ворота старайтесь прийти і вузенькою стежиною, і бувають труднощі, наш Господь не залишає, приходить. Коли було так файно, вони пливли на початку, він ще не спішив. А коли вже їм безвихідь, він прийшов. Брати і сестри, до вас так приходить Господь, коли здається, що вже безвихідь? А тут явився Господь і дав свою помощ. Мені хочеться сказати ще раз слава Богу. Дорогі мої брати і сестри, і Петру захотілося піти до нього по воді. Головне, якщо то ти. Він вже говорить з ними, а він питає, якщо то ти. Часто ми не розпізнаємо того, що до нас Господь чимось вже прийшов. Вже він прийшов, щоб заспокоїти тую буру. Але ви помітили, що ще бура не втихла. Ще хвилі такі само, як і були, а вони вже балакають з ним. Якщо то ти, Господі, то скажи, щоб я прийшов до тебе по воді, захотілося йому, якщо то ти. Ну, каже, йди. Часом дехто трошки його так формулює, не так, як тут є. Петро не встав і пішов, а просив, щоб Христос сказав, йди. І він пішов. Віра його не треба була, щоб йти. Треба було Слово Ісуса Христа. Слово Ісуса Христа тримає, але ж тільки ти не усумнися. Воно сильне. І тримало Петра на воді. Бо він сказав, йди. Ну, а як йди? Як буду тонути? Йди. І він йшов. Але як почав розглядатись, почав дивитися, які хвилі, все відійшло, і він тоне. Добре, що коло Ісуса, і той сказав, Господи, спаси, погибаю. Протягнув руку, підняв. Дорогі мої брати і сестри, тому я хочу заохотити всіх нас, коли нам буває тяжко, трудно, знаємо, що наш Господь нас не залишає. Але як хочемо щось робити, то просім Божого Слова. Просім Божого Слова, щоб Господь сказав «йди». І як Господь скаже «йди», то воно буде власне. Воно буде сильне. Воно буде тримати навіть на воді. Де тільки, навіть і в повітрі. Як Господь скаже церкві своїй, що одну пісню співають, я так її люблю, і слова такі гарні. «Взойди, благословенная, в величии твоєму». Як Господь скаже церкві своїй, «Взойди, вона підніметься». О, як сильне Боже Слово, воно держить і на воді, і в повітрі, і воно несе в небо. Дорогі мої брати і сестри, тому-то ми приходимо в Дім Божий, де є присутній наш Господь, який нас підкріпляє, який нас потішає, який дає нас снаги, віру збільшує, бо вона, дивлячись на ті хвилі життєві, ми часто слабнемо. І слабнувши, починаємо тонути. О, не забуваємо, браття і сестри, тоді сказати, Ісусе, спаси мене. Не забуваємо. Він є близько, протягує руку і спасає. А коли він війшов в лодку, отоді вже буря втихла. А вони знов як зніяковіли, хто ж то такий? Коли Ісус Христос вже прийде повністю в наше життя, в наш дім, в наше все,
вона зміниться абсолютно. Буря втихає у присутності Сина Божого. Він сказав, в одному місці написано, що затихни, перестань. Тільки слово, наш Господь. І сьогодні ми маємо такий добрий час чути слово Ісуса Христа. Власне, сильне. Так його люди підмітили, і так записано, що він говорив не так, як там другі. Не так, як фарисеї, не так, як книжники. А він говорив, ви пам'ятаєте, як, браття, сестри? От добре, як владу маючий. Він говорив, що сказав, те зробилось, що сказав, те сталося. Наш Господь, і то наш Господь, не чийсь. Давайте помолимося до нього. Амінь. Святий Боже, Отче мій, святому імені Твоєму слава. Бо Ти славний Господь. Алілуя. Я прошу Тебе, Боже, будь Ти з нами, благослови нас, потіш нас, порадуй нас і прослався в нас, Господь наш і Бог наш. Бо немає Бога, як Ти, Боже, Бог наш. Ти Спаситель наш, як Ти Хранитель наш, як Ти Відкупитель наш. Святому імені Твоєму слава. Алілуя. Боже, в цьому бурхливому морі, життєвому морі, Боже, бувають бурі, бувають хвилі, заливають човен наш, Боже. І ніхто не може допомогти, тільки Ти. Нікому більш не кориться природа, нікому більш не кориться вітер, ніхто його не може зупинити, тільки Ти, Господь. Алілуя! Хвилі не перестають не від чийого слова, тільки від Твого слова. Алілуя тобі, мій Господь! Хава, Отче! Арбаракантури клейс, арбіте шере мере халдере клейс. Ісус, слава тобі, мій Ісус, слава тобі, мій Господь, алілуя тобі, мій Господь, мій Бог. Боже наш, ми прийшли перед Твоє лице в дім Твій, Господь, слухати Слово Твоє, що Ти проговориш до нас, що Ти скажеш нам. Боже, просимо Тебе, Ти будь з нами і благослови все собрання. Господь, ніхто не може зупинити вітер, ніхто не може заспокоїти хвилі, крім тільки як Ти, Господь. Як Ти скажеш Слово, вітер затихає і хвилі успокоюються. Ми просимо Твого благословіння, Господь. Ти знаєш в житті наших братів і сестер всякі ситуації, всякі трагедії, Боже. Ти заговори до них, Господь. Ти скажи Твоє слово, Ти владу маєш. Боже, кому вітер коли покорився? Кому море покорилося? А Тобі покорилося. Алілуя! Слава Тобі, наш Господь! І тому просимо Твого благословіння, як Ти скажеш Твоє Слово, воно оживить нас, воно укріпить нас, воно підніме нас, воно дасть натхнення, Боже, а ми прославимо Твоє ім'я. Тобі навіки слава, наш Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
згадай, мій друже, про Ісуса, про Його любов до нас таки. Немічних і грішних, і байдужих, і безсильних в боротьбі тяжких. Не забудь той хрест, що на Голгофі спався, що за тебе умирав. Той віно, віно, віно,
Слава Богу, брати і сестри. Ви знаєте, коли дійсно християнське прекрасне пєння, бо спів, да, і музика, воно приємливе в будь-якому собранні, правда? Якби навіть в неділю на хліболомані співали і так і грали м'яко, ніжно, то воно приємливе в будь-якому собранні. Чому ми кажемо на хліболомані, щоб фонограми не включали? Бо буває така музика включить, що, звісно, воно слова з музикою не совпадають. А ми благословляємо завжди наших хористів, музикантів, щоб і грали, і співали так, щоб серце християнина чувствувало, що це дійсно почерк нашого Господа. Ви знаєте, у Господа є свій почерк, але в світі цьому є свій почерк. І тому я бажаю, щоб дійсно наші музиканти і наші хористи так співали, так і грали, щоб, як в свій час, Біблія каже, рука Господня торкалася пророків Божих, коли гусліст грав прекрасну, чудову мелодію на гуслях. Ви знаєте, сьогодні в нас є гості, як ви бачите. Має Сережа Лавор проповідувати. Але я просив би Сергія, хіба що, якщо можеш хвилин 15, да, сказати. А ні, то в другий раз, і ми вже послухаємо гостей наших братів, братів-єпископів, які відвідали нас. Не хочеться ущемляти їх. Хай Бог благословить їх. Якщо буде місце для Сергія, чи ти? Да? Тоді брат Віктор Хрипте, який є старшим служителем по Закарпатській області, буде говорити проповідь. І заключне слово хотілося б трохи більше дати для Михайла Паночка, який відвідав нашу церкву. Хай Бог благословить наших братів. Ну, я думаю, ще буде спів так само, можливо, ще хтось вірш має. Так що зараз Віктор Хрипта, хай Бог благословить. Дорогі брати і сестри, дорога Церква Христова, слава Ісусу Христу! Я дякую Богу за сьогоднішній вечірній час, за кожного із вас, хто залишив свої повсякденні турботи і посвятив час для служіння Богу. Посвятив час для того, щоб зустрітися з Господом, щоб відкрити своє серце і дати можливість для Господа і для Духа Святого говорити до нас. Тому моє бажання, щоб Господь благословив всіх вас, і щоб дійсно це служіння стало благословенням, зокрема, для кожного. Я дякую Богу за те, що ви є в служінню, дякую Богу за те, що можу бути серед вас. Вчора я прилетів лише в цю країну. Дякую Богу за старшого нашого єпископа Михайла Степановича Паночка, який також є тут в вашій церкві. І ми можемо бути для вас в якійсь мірі сьогодні слугами. Бажаю прочитати Боже Слово, і на ньому ми коротенько зупинимо свою увагу. Перше місце Святого Писання, Дії Святих Апостолів, 11 розділ, читаю із 19 вірша. «Между тем, розсіявшися от гонєння, бившого після Стефана, пройшли до Фінікії і Кіпра, і Антіохії, нікому не проповедуя слово, кроме іудеїв. Були же некоторі із них кіпряні і кирінейці, котрі, прийдя в Антіохію, говорили єлінам, благовествуя Господа Ісуса. И была рука Господня с ними, и великое число уверовав обратилось к Господу. Дошел слух о сем до церкви Иерусалимской, и поручили Варнаве идти в Антиохию. Он прибыл и увидел благодать Божию, возрадовался и убеждал всех держаться Господа искренним сердцем. Ибо он был муж добрый, и исполненный Духа Святого и веры, и приложилось довольно народа к Господу. Потом Варнава пошел в Тарс искать Саула, и, найдя его, привел Антиохию. Целый год собирались они в церкви, и учили немалое число людей, и ученики в Антиохии в первый раз стали называться христианами». Слава Господу! Простенька, але дуже актуальна тема, якою бажаю поділитися сьогодні разом із вами, християнин.
Якщо задати людям запитання, зокрема, Америці, можна сказати, християнській державі, або Україні, чи ти християнин? Як люди відповідають? Звичайно, я не мусульманин, я не юдей, я християнин. А чи відвідуєш ти церкву? Звичайно, кожен раз я буваю у церкві, коли Пасху святять, і, можливо, ще на якийсь велике свято я є в церкві. Якщо задати питання до віруючих людей, які відвідують євангельські церкви, чи ти християнин? Звичайно, я християнин. А чим ти можеш підтвердити? Я не курю, я не п'ю, я є християнин. Сьогодні багато рухів, навіть на Україні, живуть під гаслом «З нами Бог». Німеччина фашистська, яка зробила дуже багато злочину для людства, і її офіцери та солдати носили ремені, на яких було написано «З нами Бог». Сьогодні в Україні багато є рухів таких, які живуть під гаслом «З нами Бог» і «Автомат». Різні рухи. І ці люди вважають себе християнами. Ми прочитали місце Божого Слова, де Божі служителі, які проповідували Боже Слово, прийшли в Антіохію. Там було пробудження. Там люди прийняли Ісуса Христа. Там люди прийняли істину, і в цьому місці написано «Перший раз учні стали називатися християнами». Хто такий християнин? Звичайно, ми кажемо, Господи, це є ми. Ми сама правильна церква. Ми увірували в Євангеліє. Ми довіряємо Твоєму Слову. Можливо, багато із нас, хто народився в віруючій сім'ї, ми є християнами. Є деякі аспекти або чесноти, які засвідчують нам про те, чи ми справді християни. Який наш мотив слідування за Господом? Люди переважно кажуть, я слідую за Богом, тому що я в пеклі не хочу бути. Я не хочу горіти в аду. Я не хочу загинути. І це нормально, ми хочемо вічність проводити з Господом. Але перш, що я хочу сказати, дорогі брати і сестри, християнин – це послідовник. Слово – послідовник. Християнин – це той, хто йде по слідам. По чиїм слідам? По слідам Ісуса Христа. Християнин – це послідовник. І читаємо перше місце, читаємо у першому післанню святого апостола Петра у другому розділі такі слова, віршом 21. «Ібо ви к тому призвані, потому що і Христос пострадав за нас, оставив нам примір, даби ми йшли по слідам Його». Слава Господу! Іти по слідам Ісуса Христа – це пройдений шлях. Іти по слідам Ісуса Христа – це безпечно. Небезпека є, коли людина прокладує дорогу невідому. Вона йде по дорозі, і вона не знає цілі, вона не бачить цілі. Послідовник – це той, хто йде по слідам. Буває зимою, коли сніг вкриє стежинку, і хтось досвідчений, хто знає добре місцевість, пройшов цією дорогою. Той, хто йде за ним, йому легко йти, правда? Він бачить сліди, він іде по слідам. Ісус Христос сказав,
Хто мені служить, мені за мною нехай і слідує. І там, де я, там і слуга мій буде. Слава Господу! Тому перше, християнин – це той, хто слідує за Ісусом Христом. Друге, християнин – це той, хто народився у Божу сім'ю. Не той, хто народився просто у сім'ю батьків віруючих, другі брати і сестри, у Бога немає онуків. Це той, хто увірував, а не просто народився у віруючій сім'ї. Увірувати в істину, слідувати за Божою правдою, за Божою істиною, це веде нас до Божого царства. Це веде нас до мети увірувати. Ісус Христос проповідував, приблизилося Царство Боже. Ісус Христос проповідав покаяння та віру. Ісус Христос дав заповідь своїм учням, хто буде вірувати і охреститься, буде спасенний. А хто не буде вірувати, засуджений буде. Слідувати за Ісусом Христом – це вірити істину, це вірити від щирого серця, вірити в Боже Слово, Слово, яке сказав Ісус Христос, вірити в Святе Писання. Наступне – християнин – це той, хто покаявся. Віра, вона веде до покаяння, до щирого покаяння перед вічним Богом. В братейській кімнаті брати задали питання трошки до Михайла Степановича. От була така євангелізація у Львові, публічна. І різні думки згідно цього питання є. Християнська вона була чи не християнська? Чи добре було? Ну, різні думки є по цьому питанню. І засоби зараз масової інформації, і ми можемо наблюдати, бачити, дивитися і робити свої висновки. Хочу сказати, я сидів там в одному із секторів. І коли був заклик до покаяння, багато людей виходило вперед. Хтось ішов, щоб за них помолитися, тому що Франклін Грен закликав, прийдіть до Ісуса Христа. Я кажу, підемо, якщо там можна прийти до Ісуса Христа. Хтось ішов, хтось посміхався, але рядом, можливо, через двох людей сиділа одна дівчина. Видно, була з мамою, прийшла із світа. Вона сиділа довгий час, 5 хвилин, люди виходили, і раптом вона почала сильно плакати. Я дивився так, років 18-19, вона сперлася на плече матері. Мати каже, чого ти так плачеш? Каже, хочу до Ісуса. Сказали, що там я можу прийти до Ісуса. Дух Божий торкнувся її, і мати взяла її під руку, вони вийшли вперед. Християнин – це той, хто покаявся, хто засудив своє життя, хто усвідомив, що без Бога я не досягну цілі. Без Бога немає щастя, без Бога немає благословіння. Наступне – християнин – це той, хто регулярно відвідує богослужіння та церкву. Я знаю, що різні общини в різних місцях різне відношення мають до богослужіння. Інколи люди відвідують богослужіння, бо кажуть, мене вже будуть питати, ти давно не був у собранні. Що трапилося, що ти так давно не був у собранні, і треба піти, щоб мене люди побачили. Брати і сестри, наша мета – бути в церкві. Якщо ми щирі християни, так як мета нареченого – бути разом із своєю любимою дівчиною, яка повинна стати його дружиною. Коли ми йдемо в служіння, нашу душу
повинно наповняти почуття, ми йдемо на свідання з Ісусом Христом. Ми йдемо з Ним на зустріч. Я пам'ятаю, я був хлопчиною, і у мене горіло таке бажання десь місіонерством займатися, десь проповідувати невіруючим людям. І пам'ятаю, в один момент я сказав до свого батька, кажу, та я думаю, що не зовсім правильно, та завжди у служіння йти, та один другому проповідуємо, та вже знаємо так багато, та один другому віруючому проповідуємо. Він промовчав, але через якийсь час сказав, каже, дитино моя, ми йдемо в церкву не тільки для того, щоб один другому проповідувати. Ми йдемо в церкву, щоб зустрітися з Богом. Ці слова простенькі, але якби просвітили мої очі. Я йду в церкву зустрітися з Господом. Я йду в церкву на свідання з Ним. Я дозволю Йому через Боже Слово говорити до мого серця. Можливо, докорити мене, можливо, наставити мене, але з того моменту я усвідомив, я йду в богослужіння, щоб зустрітися з Ісусом Христом, щоб дати Йому можливість працювати над моїм серцем і моїм життям. Християнин – це той, хто відвідує регулярно церкву. Особисто у своєму життю, і вже як я в служінню, і я своїх дітей навчаю. Діти, постійно, систематично, будьте в церкві, не тільки в недільні святкові дні, навчайте своїх дітей. І я дякую Богу, що це дало плод. Маленькі внуки зараз, будні дні, маленькі внуки, 1,5 роки. Ви знаєте, вони вважають, що для них покарання, якщо їх не візьмуть на собрання. 4-річний онук, і йому грозять, якщо ти не будеш слухняний, ти вечором на собрання не підеш. І для цього, це для нього як покарання. Він плаче, я піду на собрання. Коли пропустити цей момент, то настане час, коли дітям стане 14 років, 15. Вони не звикли до служіння. Для них буде покаранням іти на служіння. Тому християнин – це той, хто систематично відвідує богослужіння. Хто є в церкві і дає можливість для Духа Святого працювати у своїй душі. Християнин – це той, хто постійно бореться з гріхом. Тут на землі ми живемо і є духовна боротьба. Ми боремося з гріхом. Кожний день Сатана старається післати спокуси. Ми можемо натрапити на якісь підводні рифи. Здається, все прекрасно. Але спокуса прийшла, не знаєш звідки. І ти скажеш, ні, гріхові. Він завжди солодкий. Я буваю в церкві, проповідую і кажу, диявол ніколи не робить поганої реклами. У нього реклама завжди гарна. І коли ти заходиш у відділ, у якийсь магазин і дивишся горільчані вироби, то що там? Там якийсь полководець, якийсь такий поважна людина нарисована, пшенична, то ніде не нарисована свиня в болоті, ніде не нарисовано. Але до чого то веде? До чого веде, що ти станеш таким завтра, ти будеш в болоті, ти станеш не схожим на те, на себе. Один раз до мене підійшов чоловік високого ранду, він полковник, але був п'яний і зайшов у мій дом, де я живу, у хату, босий, і каже, не міг виразити словами, як він мене поважає та й любить. І якраз був, годував там, зерно стояло, курям висипав зерно, і він каже, я не знаю, каже, як тобі словами доказати, як я тебе люблю. І він взяв, ячмінь була, і повний рот напхав ячміню. Дивись, я кажу, дивись, я почав їсти. Алкоголь. Диявол робить гарну рекламу, а є погані результати.
Тому християнин – це той, хто бореться з гріхом, хто не мириться з гріхом, хто воює з гріхом. Християнин – це той, хто живе праведним, побожним життям. Що би то йому не стояло. І в Біблії написано, що якщо ми захочемо, будемо жити благочестиво, ми зустрінемо гоніння. Брати і сестри, скажу вам, і в демократичній країні, і під час Радянського Союзу людина, яка жила побожним, благочестивим життям, зустрічала переслідування. Зустрічала на своїй дорозі непорозуміння, приниження. Да, можливо, людина, яка опустилася на дно гріха, ти можеш сказати, ти п'яниця, ти то... Але коли ти скажеш поважній людині, від якої розпись залежить, що твій контракт горить, це твій шеф, це твій начальник, від неї може згоріти твоя робота, але ти повинен йому сказати, що тобі повинно прийняти Ісуса Христа, примиритися з Богом. І ви почуєте, яка може бути відповідь. Пам'ятаю, колись брат Іван тут є мій, він запропонував одному єврею Біблію. Це було в Сполучених Штатах Америки, цей єврей був супервайзером, і від нього залежала, як кажуть, наша праця, наша робота, тому що через нього шеф, начальник тої будови дав роботу. І він каже, підійшов до єврея, каже, почитай Біблію, Христос із вашого народу. Той образився, нічого не сказав, але підійшов до боса тої будови, який був теж єврей. Каже, ти знаєш, що він мені давав? Він мені, каже, давав Біблію. Їх, каже, треба звільнити з роботи. І визвали того роботодавця, який нам тут роботу дав. Каже, ти знаєш, що твій робочий зробив, бригадир? Каже, що зробив? Єврею, моєму супервайзеру, це начальник стройки, він, каже, Біблію давав. Каже, що з ними зробити? Таке він і мені подарив. Всім дарить. Ми лишилися роботи. Через декілька днів ми лишилися праці, ми втратили ту роботу. Але через тиждень Бог дав іншу роботу, яка була набагато краща. Де були кращі розцінки. Але, друзі, якщо ви хочете жити побожним життям, будуть переслідування у вашому життю. І тому я закликаю нас жити праведним життям. Християнин постійно молиться, читає Боже Слово та проповідує Євангелію. Це частина нашого життя. Християнин жертвує на Божу справу. Він жертвує своїм часом, своїми мозолями на Божу справу. Написано, що в Антіохії християни в перший раз почали зватися як простеньким словом християнами. А ми хто? Християни. Слава Господу! Я бажаю, щоб в нашому християнському життю ми усвідомили та зрозуміли, що ми є послідовники, ідемо по дорозі Христа, по слідам Христа. Ми увірували в Божу істину, покаялися. Ми відвідуємо богослужіння. Ми боремося з гріхом. Живемо побожним життям. Читаємо Боже Слово і приймаємо часть у справі Божій, милосердя і пожертвуваннях. Нехай Господь нам допоможе, щоб ми зростали в вірі, і щоб, коли настане День Господній, почули голос від Ісуса Христа. Добрий і вірний рабе, прийди в радість Господина свого. Божих вам благословінь, дорогі друзі, брати і сестри. Амінь. Зараз я запрошую всіх, встанемо і заспіваємо всі разом псалом «Християнин, несі огонь чудесний свой». А після загального співу буде хор співати.
Слава Богу! Я хочу заспівати один псалом, можна сказати, заспівати як проповідь. Хай Бог благословить. Под палящим солнцем на горе Голгофе, небо устремляясь, три Христа стоит. И толпа ликует, что за их мучения, тяжело страдая, сам Христос висит. Вот на Голгофе, на Христе, висит измученный Христос, сквозь слезы зовет тебя, а ты проходишь, не глядя. Не хочешь ты его принять, его любви понять. Но только зов Христа звучит. Куда же ты идешь, мой друг? Ведь здесь я за тебя. Приди ко мне, и я прощу. Омою кровью своей и обновлю тебя. Он оставил славу и сошел на землю. Людям стал подобным, чтоб тебя спасти. Простирая руки, он дает прощение
мир, покой и радость людям всей земли. Вот на Голгофе, на Христе висит измученный Христос, сквозь слезы зовет тебя, а ты проходишь, не глядя, не хочешь ты его принять, его любви понять. Но только зов Христа звучит: куда же ты идешь, мой друг? Ведь здесь я за тебя. Приди ко мне, я прощу, омою кровью своей и обновлю тебя, обновлю тебя. Той вечір всі разом скажемо «Слава Господеві!». Я запропоную, щоб ми зараз всі встали. Давайте ми помолимось перед тим, як чути Слово Боже, щоб Він наше серце зробив спосібним, щоб туди попало зерно Його святого божественного Слова. Молимось! Дорогий наш Господь, ми стоїмо перед Тобою такі, як є, і ми дуже хочемо, щоб в цей вечір в нашу душу попало зерно Твого Слова. Поможи, щоб наша душа була як добра земля, яка сприймає і дає рясний плід. О, ми молимо Тебе, Господі, Ти сильний зробити нашу душу, наше серце, наш розум відкритим, спосібним розуміти Твою волю. Благослови на кінці це служіння, і нехай благодать Твоя зійде в серця дітей, молоді, старшого покоління і всіх, хто прийшов сюди, хто ранений, перев'яжи, хто упавший, підійми, хто сьогодні засмучений, потіш, хто не має сили, подай Твої сили, у кого гасне надія, сьогодні воспламени через Твоє святе Слово. Вся слава належиться Тобі, вся честь належиться Тобі, бо Ти Бог наш, надія наша і сила наша. Тобі хвала на віки віков. Амінь. Будь ласка, сідайте. Читаю Слово Боже, записане у першій книзі Біблії «Буття», 6 розділ і 5 вірш. Книга «Буття», 6 розділ, 5 вірш. І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. І пожалів був Господь, що людину створив на землі, і засмутився він у серці своїм. Друге місце читаю із Псалма 118-го. Псалом 118-й. 112-й вірш. Псалом 118-й, 112-й вірш. Автор того псалма, хотілося б, щоб так ми сказали, каже у 112-му вірші: «Я серце своє нахилив, щоб чинити твої постанови повік
до кінця. Я серце своє нахилив, щоб чинити твої постанови повік до кінця. Тема, яку хотів би разом з вами пороздумувати на підставі Божого Слова. Куди нахилено наше серце? Куди нахилене наше серце? Від того, куди воно нахилене, залежить наша доля і наша вічність. У перших розділах Біблії зафіксований факт, що Господь побачив велике розбещення на землі. І весь нахил серця на зло. І причому повсякденно, тобто втоми немає. Нахил. І що цікаво, Біблія зафіксувала, і ми повинні це знати, як Бог на це відреагував, бо це відноситься і до наших днів. І написано, і засмутився Господь. По-російськи воскорбял в серці своєму. Це дає підставу нам сьогодні утверджувати, що всякий нахил наших сердець в неправильну сторону засмучує Господа. Чи не так? Так Біблія каже. Він не є байдужим до долі нашої. Він не є байдужий до долі наших дітей, до того, що нас чекає. Чим більше ми читаємо Біблію, якщо ми її любимо, нам щораз більше і більше відкривається батьківське серце Бога, яке нічого спільного з релігією не має. Чимало віруючих людей стають релігійними. Це велика проблема. Це є ухил не в ту сторону. Вся Біблія від початку до кінця свідчить нам, що Бог хоче мати з нами батьківські стосунки. Скажіть амінь. Не як пан і раби, хоча і це є зовсім інші відносини, бо залежить від пана і залежить від раба. Але основний мотив і мотив є такий червоною лінією від початку до кінця. Хіба не був це батьківський запит в раю? Адам, де ти? Якби батько шукає своє творіння, свого сина. Адам, де ти? Значить, йому не було байдуже, що сталося з ними. Чи не так? Як ви думаєте, хіба Богу байдуже, що стається з нами? Лукавий може сказати, тебе Бог забув, тебе Бог не чує, ти нікому не потрібний. Я знаю таких людей, які в депресію впадають, які дивляться в одну точку, а їм лукавий стріляє і стріляє. Але коли ми читаємо Біблію, вона нашу віру відновляє і розкриває нам красоту батьківського серця. І чим більше воно нам розкривається, тим більше ми розуміємо Бога і нас тягне до Нього, але відштовхує від гріха. Як бачимо, і ми це маємо пам'ятати, Бог засмутився. Бог не возрадувався, тепер я вам вріжу, щоб ви пішли не туди. Так написано є. Значить, він сумує, коли його діти, його народ хилиться серцем, куди не треба. Тобто на зло. Бо він знає наслідки, які будуть. Прикладом чудовим є історія Ізраїля. Бог їх вибрав.
Бог за них подбав. Господь був з ними в завіті. Він так хотів, щоб через цю націю, яка почалася від Авраама, щоб, зблизивши їх до себе, просвітлити їхні очі, і вони могли бути світлом для інших народів, бути носіями правди, бути синами і дочками Бога живого, які знають батьківське серце, і нести людям. На превеликий жаль, вони ухилились від Бога. Читайте уважно Біблію, ви знайдете багато раз, що Бог говорив, каже, але ви відхилили своє серце. Ви не нахиляли свого вуха, а я хотів, щоб вам було добре. Сьогодні та сама історія, та сама ситуація. Ми йдемо в зібрання, щоб навчитися, перевірити себе, подивитися, а куди нахилено моє серце? Що там в ньому є? Бо хто знає, чи ту ніч ми переночуємо, а там зустріч з Богом. А наше серце належати має Господеві, бо Він його створив. І там законне місце його. І він десятки раз, читайте уважно старий заповіт, Господь твердив, я хочу, щоб вам було добре. Я хочу, щоб вам було добре. Скажіть, будь ласка, хіба це не є батьківська турбота? Хіба це не є його дбання? Хіба це не є його журба з небес, щоб тобі і мені було добре? При чому тут релігія? При чому тут обряди, традиції, відносини з Богом? Бог так хоче, щоб ми були близькі з ним. Чим ближче Давид був з Богом, тим більше він його прославляв і дякував, радів, складав псалми, 17-й псалом особливо, де він 9 раз у перших віршах: «Ти Бог мій, ти скеля моя, ти спасіння моє, ти життя моє, ти уповання моє» і так далі. Скажіть, будь ласка, про що це свідчить? Це свідчить про те, що Давид мав добрі стосунки з Богом, як син з батьком. І коли цей синок прихилився не туди, і йому було це показано, не туди ти, Давид, зробив. Давид не ожорсточився. Давид не озлобився. Давид не оправдовувався. Давид не казав, ой, я помилився, ізвініте. Починається 50-й псалом. Помилуй мене, Боже, бо я згрішив перед тобою, я беззаконня зробив. Він себе картає, він себе судить, він своє серце настільки потрясає, бо він знав долю свого тестя, від якого відступив Дух Божий, і що з ним сталося. Тому він кричав до неба, верни мені радість спасіння. Так написано є. Нехай возрадуються кості мої тобою поламані. Бо гріх ламає кості. Гріх несе смуток в душу. І тому віруючих багато, сумні ходять. Там є причина, що віруючі сумують. Не дуже ви згідні зі мною? Є. Принципи духовні працюють от начала до його прив, ті ж самі принципи працюють. Близький з Богом радість маєш. Відходиш від Бога, чому попадаєш? Це сталося з Давидом. Це сталося з Самсоном, таким мужем помазаним, сильним. Посудинка Божа. І раптом його серце нахилилося куди? До Даліда, красавице.
і вона працює над ним. Він настільки глупо зробив, бачив, яка небезпека, а він став жартувати з гріхом. І написано, вона отягчила його серце, вона нахилила його серце, і він відкрився їй собі на позор, на гнібу. Так само лукавий сьогодні подібний до тої Даліди, щоб впливати на вас і на мене, схилити серденько. Думаєте, ні? А? Він пропонує різні речі. Думаєте, сатана не пам'ятає того дня, коли ми сокрушалися і плакали, і каялись, коли наша душа прихилилася, коли ми почули про Голгофу, коли ми почули, що за нас умер Христос, коли нам відкрилася тайна Голгофи, коли ми взнали, що Бог в любві Сина Свого прихилився до нас, ми повірили в це. Амінь. Наша душа прихилилася до Бога. Ми раділи, ми співали, ми сповнялися Духом. І ми думали, що так буде завжди. Конечно, що ми живемо в агресивному середовищі. Іван чітко говорить, весь світ лежить у... І Америка теж. Не тільки Україна. Весь світ лежить у злі. Агресивне середовище. Пощади не дає. Якщо ми з вами маємо серце ненахилене до Бога. Іде боротьба за наші душі. Іде боротьба проти проповідників, діаконів, проти церкви. Іде боротьба. Лукавий вивчає нашу природу, на що ми клюнемо. Давид клюнув на жінку. Є служителі, клюють, теж на це падають. Клюють, сім'ї мають, дружину мають, дітей мають. Але приходиться, що серце, яке починає від Бога відхилятися, то воно попаде у таку сіть іскушення. Особливо небезпека є людей віруючих, які починають в своєму серці гордитися. Поки ми боїмося Бога, Бог нас хоронить. Боже мій, храні мене, співали ми. Але не забудьмо, береженого Бог береже. Ви згідні чи не дуже? Для того нам дано слово, яке нам показує. Та дорога веде туди, а ця дорога веде туди. Куди ми нахилимось? Два напрямки є. Або воно нахилене до Бога, або воно нахилене від Бога в іншу сторону. І лукавий хоче відхилити. І Давид тому так молився: не забери від мене Духа Твого Святого. Бо він знав, це катастрофа. Це є кінець фатальний. І це іскрене покаяння і зцілило його душу. Соломон, Самсон, нахиленим своїм серцем до блудниці цієї, був опозорений, йому вибрали очі, закували в кайдани, і вони сміялися з нього. Хвалили своїх богів філістимляни, а він як раб крутив ці жорна. Поплатився. Не думайте, що діти Божі не можуть попасти в такі ситуації. Біблію уважно читаємо. Попадуть, ще як попадуть. Може, воно трохи буде, як кажуть, не всім подобатись, але я приведу один такий приклад. В одному селі Рівненському, на Рівненщині, а скажу вам точніше, Карпилівка є таке село. Чули ви чи не чули? Може, є з Карпилівки. Православний священник перебрав. Випив забагато. Ну і бідака, десь аж бачили, що він десь сидів під плотом. Ну і ганьба, священник, уявіть собі. Ну і люди возмутили, як так? Щоб так набрався святий отець. Та й пожалілися старшому. Приїжджає старший. Ну і треба щось казати перед людьми. Як оправдати батюшку?
І каже, ви знаєте, що парафіяни? Каже, якщо за вами ходить один диявол, то за нами священниками 10. Розуміли? Оправдав його, що воно в ньому є смисл. Що якщо ми з вами займаємо якусь позицію, скажімо, маємо дар пророцтва, маємо видіння, маємо гарно вміємо співати, гарно проповідувати, диякон, пастир і т.д. і т.п. Це є позиція, на яку є більша увага лукавого, ніж на рядового. Чи не так? Ага. Но незалежно від нашої позиції, ми маємо наказ від Христа. Пильнуйте. І ще раз вам кажу, пильнуйте. Кого? Сусіда? Себе пильнуйте. Чимало віруючих людей займаються дармовою роботою, за яку не платять. Вони осуждають направо, наліво, важать, міряють. Я вам сьогодні пораджу, киньте ту роботу. Це не християнська робота. Тримайтеся слова. Пильнуйте своє серце, куди воно хилиться. Особливо небезпека є для тих, хто має успіх в ділі Божому. І мало хто розуміє і підозріває небезпеку успіху. Успіх закружує голову. Успіх може возгордити людину. Успіх може привести церкву, можна розділити. Успіх може привести і Київ, а решта всі ніхто. Ага. Там тонкі діють сатанінські сіті, про які навіть не видно. І коли спілкуєшся з віруючими людьми, зі служителями, а стаж є досить чималий вже. Вже на другий рік буде 40 років, як Господь поставив на ту працю. І за той час і по Україні 18, я бачу багато служителів різних, хороших, спосібних. Но як тільки закрадалася гординя, як тільки починала людина мніть о собі, ви знаєте, я зробив висновок який? Бог забирає від таких людей охорону. І вони падають, як гнила грушка, і чути шум на весь світ. Я боюсь того, а ви? Чи ви скажете, зі мною то не буде? Правда, ні? Та де? Зі мною ні, з паночком теж, ну, точно буде. Не переживайте. Іде плив на наше серце. Іде боротьба, куди ми нахилимось. І це може статися в один момент. Це свідчить нам про те, наскільки цінна наша душа. З одної сторони, армада демонічних сил, сатанінська пропаганда, реклама, різна замануха, кажуть в світі. Як не алкоголем, то жінками. Як не жінками, то славою. Як не славою, то гординою. Як не гординою, то грішми. І так далі, і так далі. Ви зрозуміли? Отака йде заманчива річ. З другої сторони, нема ніякої заманчивих речей. З другої сторони стоїть істина. Опльована, окровавлена, в терновому вінку розіп'ята. Блаженний той, хто своє серце нахилив до розп'ятого Агнця Божого. Бо там життя вічне заховане. Там наша мудрість, там наша сила, там наш покров, там наше благословіння. Да, розп'ятий Христос нічим зовнішнім не вліче до себе. Сатанінська реклама вліче. Но, дорогі мої, хто прагне правди, хто прагне вічного життя, той побачить в розп'ятому Христі найлучшу красоту. Ти влік мене, Господі, і я увлічен. Чим красота Голгофи? Красота ця
не зовнішня, а красота ця в любві до тебе і до мене. Красота ця, що я вмираю за тебе, грішнику, щоб ти жив. Я несу кару, щоб ти не був в аду вічно. І не плакав, і не ридав. Я несу красота любві. Її ніхто не міг описати, але ми скромно скажемо: слава тобі, Христос. Слові Божим. І, власне, Господь, прощаючись своїми учнями, або залишаючи їх точніше, Він сказав: ідіть по цілому світу. Він не сказав: будуйте дома молитви. Він не давав великих програм. Читайте уважно, хоча все це потрібно. Но номер один: ідіть по цілому світу, що робіть? Проповідуйте що? Благую вістку проповідуйте. А в центрі благої вістки хто є? Ісус Христос. Хто увірує, іншими словами, хто прихилиться, буде мати життя вічне. Той буде спасен. Дорогі мої, ми ходимо в зібрання, щоб перевіряти, де нахилено моє серце. Якщо зараз ти чуєш це слово, перевір себе, дорогий друже, не бійся. Навчимося бути самокритичними до себе. Не будьмо критиками інших. Давид сказав: Господі, випробуй мене. Є так написано. Хто з нас так молиться? Певне, що ніхто. Пізнай задуми мої. Розглянь серце моє. Не на опасному лі я путі. Так написано є? Давид, ти ж наповнений духом. Та ти ж так гарно граєш. Та ти псалми складаєш. Та такий взагалі улюбленець Божий. Да, улюбленець. Но улюбленець був дуже битий. Кого я люблю, докоряю і караю. Любов не в тім, що ми робимо зло, а Бог нас нічого не робить з нами. Якщо Господь нас дисциплінує, ми маємо дякувати Йому, бо Він, як батько, турбується про вічну долю твоєї і моєї душі. Слава Христу! Дорогі батьки, звертаюся до вас. Будьмо прикладом для наших дітей. Будьмо прикладом для наших дітей. Хай наші діти бачать, куди тато нахилився. Куди мама нахилена. Це дуже впливає на дітей. А потім, коли вони бачать, що не туди, і мені було неприємно чути одне дослідження молоді однієї області, які молоді зібралась, роздали анкети таємні, і питання там були. Чи є батьки для вас авторитет? Чи вони для вас є світлом? Чи ви поважаєте? От така молодь між собою устроїла таке дослідження, так скажемо. Я думаю, варто було б нам в церквах це зробити. Таку анкету. І там поставити питання, і так всім роздати, щоб кожен заповнив. Можна питання різні придумати. Цікава штука. Але це як пропозиція. І що ви думаєте, коли зібрали ці анонімні, тобто ніхто не підписувався? І чимало молоді сказало: ми не бачимо в наших батьків світла і авторитету. Ага. Собранню святі, тато і мама. А як і вдома. Я не про вас, ви добрі люди. Ви добрі люди. Но не грайте в релігію. Не будьте артистами. Будьте такими всюди, якими ви є. Не міняйтеся. Як одна жінка слухала свого чоловіка за кафедри, а за кафедру чи один рветься проповідувати, вас теж є такі любителі. Жінка слухала, яка: чоловіче, ти так гарно говорив сьогодні. Ти знаєш що? Давай будемо жити коло кафедри. Він каже: ти що, жінко? Як коло кафедри? Каже, ти на кафедрі лучше, як вдома. Ви зрозуміли суть? Не нахиляємо своє серце до таких речей. Вдавати себе віруючих, а внутрі ми не то. Вдавати, що ми скромні, а ми не є. Вдавати, що ми є кроткі, а ми не є.
Будьмо такими, як ми є, такою, як єсмь. Во ім'я крові, за нас пролитої на кресті, во ім'я Божих призиваній, Господь, я прихожу к Тебе. Отак ідім. Бог дуже хоче нас навчати. Він так хоче, щоб наше серце з доброї волі прихилилося до Нього. Бо там секрет нашого блаженства. Там секрет нашої мудрості. Там секрет нашого всього благословіння, куди нахилено наше серце. Так, ми можемо мати великий успіх і багато досягнень. Но не забуваємо, небезпека може підлізти з любої сторони. Дуже небезпечно розслаблятися. Як розслабився Давид і впав, дяка Богу, що Бог підняв його. Як собі Самсон дозволив, ганьбу пережив, а потім смерть. І ще одного мужа згадаю. Нам всім, наприклад, премудрий Соломон. Здається, ідеал мудрості в Біблії. Але Біблія каже, і жінки нахилили серце Соломона до чужих богів. Люди добрі. Навіщо, що записали? Треба було сховати той факт. Але Біблія в тому є правдива, що вона показує і ті сторони, вона є істина. Це є приклад для нас, що на нас можуть вплинути в будь-який момент, якщо ми не сховаємось в Ісусі Христі. Є людей, тягнуть гроші. Бійтеся духа сребролюб'я. Хай гроші не наповнять ваш розум, ваше серце. Це дуже магнітна сила. І чимало людей попадало. Служителів попадало. Така якась є там сила, що навіть учень, вибраний Христом, полюбив більше срібло, як Спасителя. Як так може бути? А так є. Нахилилося серце. Взяв раз, потягнув, другий раз потягнув, стало нормою, і він влюбився в гроші. І проблема, сестри і брати, не тільки в самому гріху, досліджуючи Біблію, бо з гріхом можна попрощатися, гріх можна покаятися, можна визнати. Діточки мої, прийшов вам, щоб не грішили. Ми можемо визнати, так каже Біблія. Коли ми визнаємо, він нам прощає. Но проблема в любві до гріха. Коли людина віруюча полюбила гріх, ви її ніяким тросом не відірвете. Вона влюблена я. І Бог таких людей не рятує. І Бог таких людей не рятує. Знаєте чому? Бо нема права на нього. Вона любить це. Розумієте, в чим суть? Її серце вже не приліплене до Бога. Воно вже влюбилося в срібло. Воно влюбилося в алкоголь. Воно влюбилося в наркотики. Воно влюбилося в лицемерія. Приємно. Приносить задоволення. Коли до Ісуса підійшла блудниця, коли він був на одній гостині, ви знаєте, що вона плакала дуже? Читали ви Біблію? Вона плакала, сльозами вмивала ноги і волоссям витирала, стоячи там на колінах. І вона не сказала ні слова. Її всі осудили, крім Христа. Це дає нам право сказати. Вона хоч була блудниця, но цей гріх її дуже мучив. Він їй був дуже неприємний. Вона, очевидно, хотіла його себе скинути, але не мала сили. Піти до священників, поб'ють каміннями. А от він мене зрозуміє без слів. І вона виливала свою біль, виливала своє горе, вона виливала своє оце зв'язаність внутрі. Вона так хотіла свободи. Ви пам'ятаєте, що сказав Ісус: «Жінко, іди з чим? З миром». Він її розв'язав. Хоч вона була грішниця, але вона хотіла звільнитися. А хто є грішник і любить гріх,
він свободи не бажає. Казав одного разу Пейсі, ще як жив, проповідав і сказав, зачем алкоголіку рай? Ведь там водки нет. Я думаю, правильно сказав. Влюбленность. Справа друга, коли людина хоче звільнитися. Коли вона розуміє, що це є небезпечно, це є смертельно, це грозить на віки-віки моїй душі. Рятуй мене, Господи, як казав Петро, який топився. Рятуй мене, Ісусе. І йому Ісус дав руку. І так наша тема, я закінчую, бо час втікає. Куди нахилено наше серце? Один псалом свідчить. Псалом 23. Ви пригадуєте, що там написано є? Хто взійде? Перший хто? У кого? Чисті руки. Друге? Щире є серце. І третє? Хто не нахиляв душі своєї на марноту? Так написано є? Ага. Да, можна бути не блудником, не піяком, не наркоманом, не-не-не-но. А от до марноти. От до суєти. Нахилити серденько. Да, в собрання ходимо, подрімаємо і пішли. Кому нужно таке? От, сьогодні, нехай через це слово твоя душа, твоє серце, моє серце, хай схилиться в сторону розп'ятого Христа. І на нас зійде Дух Божий. І на нас зійде Божа благодать. Бо нахил серця свідчить, що ми в цьому маємо потребу. По-російськи «імєєм нужду» в нім. Давид дуже мав потребу в Бозі. О, він не раз молився, нахили своє ухо і почуй мене з небес. Але сьогодні наша тема, куди нахилено наше серце. Біблія каже, що в останні дні, 2 Тимофія 4:4, що буде час, люди від правди відвернуться і нахиляться куди? До байок. Боже, збережи нас від цього. Матвія, Ісус сказав такі слова, 6:21 на горній проповіді. Бо де серце ваше, або де скарб ваш, там буде ваше серце. Цінність. Що для вас і для мене є цінністю, туди і буде хилитися. Для людей цінність були гроші. Схилився, пропав, повісився, загинув. Для Самсона цінність була блудниця. Нахилився, осліп, загинув. Соломон нахилився. Наслідки в дітях пішли. Що зробив його синок, при якому розділилося царство? Почалися внутрішні воїни. Наслідки. Батьки дорогі, умоляю вас, нахиляємо наше серце до Ісуса Христа, бо Він перший нахилився до нас. Амінь. Він нахилив свою голову, серце, Голгофа, свідчить, що Бог нахилився до нас, хоче обняти нас, хоче простити нас, хоче мати з нами спільність. Адам, де ти? І засумував Господь, що людина нахилена на зло. Хай скарбом нашим буде Він. Хай скарбом буде нашим Слово Його. Хай скарбом нашим буде Його благодать. Хай буде скарбом. Хилімся, там наше серце буде. В листі до Колосян Павло звертає віруючим людям увагу, коли ви воскресли з Христом, то думайте про гірня. Іншими словами, туди хиліть своє серце. Наш нахил починається з думок. Чимало людей в зібранні думками грішать. Я вже не кажу ділами.
і далі будемо грішити, якщо наш розум ми не заповнимо добірним Словом Христовим. Блаженна людина, яка що робить? Гроші заробляє великі, посади займає. Ні. Блаженна людина, яка роздумує, так написано є, її закоханість, її влюбленість в закон Божий. Я нахилив своє серце, щоб твої постанови виконувати. Там є мудрість, там життя, там благословіння, там буде діяти Божа благодать. Хто сьогодні відчув своїм серцем, що ви не туди пішли? Ви самі не спорайтеся з собою. Скажіть це Ісусу. Він любить нас. Він любить нас. Він, напевно, сьогодні сумує через деяких із нас, що хоч ми в Сібриню сидимо, але серце наше не з ним. А йому сумно. Він так хоче, щоб ми пам'ятали ту першу заповідь Мойсея, яка стояла на чолі всього закона. Возлюби Господа Бога твого. Так написано є. Бо там є все наше благословіння. Бо Бог полюбив нас, віддав свого сина. Тепер ответна реакція. Полюблю ли я його? Чи буду бавитися в релігію? І думаю, якщо я вспомні, буду участвувати, а ще як ноги помию, то мені зразу двері відкриються. Багато будуть стояти у ворот. І ті, що мовами говорили, і ті, що пророкували, і ті, що за кафедрою стояли. Так буде. Я цього дуже боюсь. Так Павло сказав, проповідуючи іншим. Так написано є. Боюсь, щоби самому не оказатись чим? Негідним, недостойним. У грецькому перекладі недостойний або негодний означає метал, якого дають на переплавку. Його вкладають у огонь з ціллю, щоб згоріли домішки, і був чистий метал. І якщо це домішки не згоряють, його ще раз переплавляють. Якщо домішки в металі знов, цей метал викидають і кажуть, він негодний. Бо там домішки увійшли. І Павло знав, що якщо віруюча людина буде жити з домішками, вона в Царство Боже не увійде. Тому наше зібрання, Господи, освяти наші душі. Якщо нахилений туди, прости мене. Якщо я вдома не був світлом, прости мене. Підій додому, в дітей вибачення попросім. Бо від нас залежить доля дітей. Хай в наших домах не чути крику, сварки, заздрості, скупості. Бо діти все фіксують. Хай в нас побачать світло Христове. Хай побачать, що тато на колінах стоїть. Хай побачать, що тато маму любить, благословляє. Що тато є скромний, тихий, богобійний, чесний, справедливий. І це буде дітей тягнути до Христа. Нахилім своє серце до Господа. І в цій молитві, яку ми зараз будемо молитися, ми не знаємо, що буде далі, але я переконаний, бо Біблія каже, блаженні чисті серцем, вони Бога побачать. А серце нахилене до Бога, над ним Бог працює. Серце, яке боїться Бога, над ним Бог працює. Серце нахилене до Бога, унаслідує Царство Небесне. І це радує. І це радує небо. Як тільки серце сина схилилося в думці, встану і піду додому, його тато вже чекає. Ви чуєте? Як зрадів тато? Ніхто так не зрадів, як батько, коли побачив, син йде додому. Бо серце спочатку було до гріха, до танців, до гульки, до п'янства, до друзей, до компанії, до іншого бруду. Тата мені не нужно. Але він нахилив своє серце і каже, встану і піду, і скажу батькові, я зрішив перед тобою. Він не встиг цього ще сказати. Як батько обняв, я вірю, це є серце Бога. Слава йому навіки.
який хоче тебе обняти, який би ти не був брудний і брудна, що би ти не наробив в своєму житті зараз, тайно, ніхто не знає, але знає Бог. Скажи йому: Господи, прости мене, я хочу жити для тебе, я хочу жити повноцінним життям, я не хочу бути ліцімером, я не хочу бути штучно духовним, я не хочу бути вдаваним християнином, а натуральним сином твоїм і дочкою твоєю. Хай вас Бог благословить. І хай Божа благодать сходить на вас. І хай спомин, який ви будете мати в неділю, щоб ви це робили з радістю, а не похорон творили. Щоб ви це робили з вдячністю, бо на Христі розп'ята любов. Бо на Христі Ісус показав серце Отця: я вас так люблю, що Сина віддав, щоб ти і я вічно жив на небесах. Хвала Ісусу на віки віков. Амінь. Молимося. Авва, Отче, храмами сум фарі. Благословен. Благословен. Благословенно ім'я Твоє, благословенне Слово Твоє, благословенний Твій Дух Святий, благословенна жертва святая, благословенний Твій подвиг на Христі. Алілуя! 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 О, мій Бог! О, мій Бог! Підніми на дусі Твій народ. Ти бачиш, яка йде боротьба. Ти бачиш, скільки стріл ворожих летить в серце твоїх дітей. Захисти насліддя своє. Захисти свій народ. Огорни любов'ю кожне серце. Пригорни до себе кожну душу. І укріпи віру твого народа. І уповання на милість твою. Алілуя! Алілуя! Святому слава! Слава, слава, слава тобі, подяка тобі, хваління хельється рікою. Хай безперервно приноситься жертва хвали достойному слави і честі Богу живому в ім'я Ісуса Христа. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя. Аллилуйя. Дорогий наш Господь, цей чудовий вечір на початку осені зібрався Твій народ перед Тобою. Ми Тобі дуже дякуємо, що Ти був з нами ці дні. Ти не залишав нас милості своєї. Ти не покидав нас ні день, ні вночі, бо ми дорогі в очах Твоїх. Господі, ми Тобі вдячні, що за нас була пролита свята невинна кров Твого Сина. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Дякуємо Тобі, що Ти стався спасителем нашої безсмертної душі. Ми Тобі дякуємо за той день, коли Ти звільнив нас з рабства, коли Ти розбив кайдани з нашої душі, коли Ти зняв цю проказу гріха, і заспівала наша душа, і возрадувався наш дух. Алілуя! Ми Тобі вдячні, що ми стали Твоєю власністю, Твоїм народом, синами, дочками Твоїми. І Ти знаєш цю духовну битву, яку кожен із нас переживає на цій землі. Я молюсь разом з моїми братами і сестрами. Прости нас. Прости нас. Де ми серце порою нахиляли, не туди. Прости нас, де ми не були взірцем для своєї сім'ї. Прости нас, де ми не нахиляли свого серця до Твого слова. Прости нас. І освяти наші душі, щоб наша душа була чистою, невинною, наповнена радості Духа Святого. Ми віримо, що Ти є той Бог,
який любить прощати. Алілуя! Ти є Господь, який любиш упавши піднімати і рани не лікувати. Я молюсь за церкву твою, цю, яка на цьому місці. Прихили твій народ до себе. Прихили діток. Прихили молодь. Прихили старше покоління. Прихили серця проповідників, служителів, хористів. Прихили серце батьків. Прихили до себе, мій Бог. Щоб ми, бувши прихилені до тебе, мали прихильність друг до друга. Прихильність до добрих діл. Прихильність до молитви, до твого слова. Поможи нам цьому. А ми славу тобі віддаємо і подяку. І віддаємо своє серце, свою долю, своє життя тобі доручаємо. Ми тобі довіряємо, бо ти цього достойний. Слава тобі, подяка тобі за день спасіння, за день свободи, за день благоприятний, за день, коли ти закликаєш і хочеш наділити нас силою, мудрістю і дати нам своє благословіння на життєву дорогу. Прийми ще раз від нас подяку і слово, яке ми чули, поклади в наші душі, як в добру землю, і хай воно йде з нами додому, хай воно йде з нами в нашу сім'ю, хай воно йде з нами на наші роботи, де б ми не були, хай наші серця, як ті скрижалі, написані на них, хай будуть твої заповіти. А слава тобі, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Отче, що живеш. Нехай як на небі, хліб наш, і прости нам, як і ми прощаємо. І не введи нас, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є і сила, і слава повіки. Амінь. Будь ласка, присядьте декілька хвилин. Ми будемо мати ще молитву за нужди Божого народу. Вислухаємо об'яви і після того з миром Божим будемо роз'їжджатися. Сьогодні так багато Господь до нас говорив. І загальному ці останні, особливо дні, останні тижні, так багато в нас гостей бувають. Прекрасне слово для нас приносять. Слово Боже. Ви знаєте, Бог так багато говорить до нас, бо любить нас, наставляє нас, учить нас, облічає нас. Тому що готує нас до вічності. Ви знаєте, як важливо нам завжди бути готовими до вічності. Ви знаєте, буквально в неділю ми ще молилися за Любу Радько. Понеділок ми відвідали її в госпіталі. Вчора вона відійшла в вічність, Люба Радько. Так що похоронне зібрання буде в неділю вечором, а в середу буде похорон, тому що других днів немає свобідних, аж в середу буде. Таке життя на цій землі. Ви знаєте, хто знає Таню Гаврилів, тобто Федора Артишука, нашого служителя, єпіскопа, дочка, яка жила в Львові, Таня Гаврилів, вона теж відійшла вічність, 62 роки. Таке життя. Ви знаєте, ще небагато прожила, 62 роки, це не так багато. Колись я думав, що це вже багато, але сьогодні, коли вже я приближаюсь до того возрасту, кажуть, що зовсім молода. Ви знаєте, люди сьогодні відходять в вічність. А скільки людей зовсім молодих і сьогодні відходять в вічність? Ми готуємося до вечері Господні. А ніхто із нас не знає, чи ми всі доживемо до вечері Господні. Чи ми дійсно доживемо до того недільного дня. Як важливо нам кожен день бути готовими, пильнувати собою. Наше серце клоняти до Господа. І завжди розуміти, коли Господь прийде, я спасенний. Саме краще жити тоді, коли є свобода в серці. Я люблю нагадувати слова одної пісні, яка каже, «Хорошо, коли серце свободно, хорошо, коли нету в ньому зла, хорошо, хорошо і свободно той душе, де завжди тишина. Легко жити, добре жити, лягаю спати і не знаю, що станеться. Можливо, землетрус буде, і життя наше закінчиться. Але я знаю, я спасенний, я йду в небеса». Дуже важливо, кожний час, кожну хвилину нам бути готовими. Не просто готуватись до хліболомання, до недільного зібрання, але кожен раз готуватися до вічності. І Господь каже, Ізраїль, якщо я так з тобою поступлю, то ти приготуйся до зустрічі Господа твого. Давайте ми будемо завжди готові, церква дорога. Тому що, ще раз кажу, люди сьогодні живуть, а завтра вже все, відходять вічність. Таке життя на цій землі. Ми будемо мати молитву, значить, в
п'ятницю пост і молитва. Я просив би так само приходити на молитовне зібрання. Приходити. Не вважати, що саме головна задача – це в неділю зранку бути в зібранні. Є багато таких християн. Сьогодні вже брат Віктор говорив про проповідь. Хто такі християни? Це ті, які регулярно ходять в зібрання, на будні ходять, на молитовне зібрання. Ті, які ревність мають, спішать в зібрання. Не просто тільки відмітитися, в неділю рано прийти, щоб мене побачили, що я є. Але є ревність. Давайте будемо мати ревність ту і просити Господі, дай мені настоящу ревність. Господь казав до Ефеської церкви, я маю проти тебе, тебе не стало першої любові, не стало тої першої ревності, яка була. Ви знаєте, ми пам'ятаємо першу любов, правда? Так що хай Бог поможе нам мати цю ревність. Ну і в суботу завжди так само, на 7 вечора перед хліболоменням теж є молитва. Всі, хто бажає, щоб особливо якась молитва була звершена за вас, хто хоче сповідуватися, будь ласка, приходьте. П'ятницю обща наша церковна молитва і в суботу на 7 вечора. Дорогі брати і сестри, прошу помолитися за моїх дітей, щоб Господь послав їм страх і спас. Я віру в молитву церкви. Подякую, сестра. Помоліться, будь ласка, за сина, щоб Бог дав йому свободу від гріха. Батьки просять. Ми отримали 2 листа подяки, хоча їх є набагато більше. Льоня Остемчук привіз багато листів, які дякують за допомогу, яку ми оказали. Ми вислали контейнер, і брати вже, і сестри дякують там, і всі ті біженці, які є, теж дякують. І це благодарне письмо. Церква Єдинства во Христі, город Бердянськ, Запорізької області, благодарить вас за оказану гуманітарну допомогу в кількості 40 упаковок, які ми отримали від Волинського благотворительного центру. Дана гуманітарна допомога розподіляється між переселенцями із зони АТО, які в місті Бердянське свише 15 тисяч чоловік. Пусть вас Бог благословить і дасть вам всі благословення, які я приготував для вас. І тут підпис пастора. Дорогі брати і сестри Церкви Христової, щиро дякуємо вам за надану допомогу сім'ям переселенців, які виїхали з Луганщини. На сьогоднішній день ситуація на Україні являється непростою. В країні йде війна, людям стало тяжко заробляти на життя. Але набагато складніша ситуація у людей, які виїхали і стали біженцями. В них немає свого житла, немає роботи і не видно кінця проблеми. Ми дякуємо Господеві, що Він не залишає нас сьогодні і віримо, що не залишить і надалі. Бог розположив ваше серця, і ви зробили цю добру справу. Бажаємо вам Божих благословень, сил, здоров'я, миру. З повагою, брати і сестри Луганщини. Ну, я говорю, там в мене ще є цілий список листів, які передали брати і сестри, ці біженці, які переїхали. Дякую за надану допомогу. Так що хай Бог благословить нас всіх робити добру справу, поки є час благоприємний. Дякуємо нашим братям, які нас відвідали. Брат Віктор, брат Михайло Паночко, хай Бог благословить вас, ваше служіння, вашу працю. Розумієш, нелегка праця. Тим більше на Україні тоді, коли не спокійний час, непростий час. Я розумію, що живемо непростий час і в Америці, коли гріх і беззаконня умножаються. Коли, як вже ми сьогодні чули, бажаючи жити благочестиво, будуть гоніми, незалежно де. І в Америці можуть бути гоніми. Так що хай Господь допоможе нам жити благочестиво. Незалежно від того, що нас зустріне. Але розуміти те, що ми йдемо на небеса. Ми чекаємо нашого Господа. Можливо, ще хтось має якусь нужду? Будь ласка, скажіть. Церква, давайте ми встанемо шаною. Вознесемо молитву за нужду Божого народу. Помолимося ще за Віктора Кочуняка. Він був сьогодні в зібранні, але до кінця не добув. Хай Бог дасть йому здоров'я і ускорить процес оздоровлення. І остальних всіх хворих понесемо перед лице Боже. Молимося. Боже наш, ми ще раз цей час, Господь, перед Тобою, Ісус, знаходимося. Боже наш, дякую Тебе за це зібрання. Дякую Тебе за Твоє благословіння, Господь. Дякую Тебе за Твоє слово, яке живе і діюче. Так багато говорив до нас сьогодні, Ісус. Ми Тебе дякуємо, Господь. І в загальному останні зібрання, Господь, Ти особливо нас благословляєш через Твоє слово, Ісус. Ти так, Господь, багато говориш до нас, тому що любиш нас, наставляєш нас, учиш нас. Алілуя Тебе, Господь. І готуєш нас до вічності, Господи Бородаш. Наша молитва до Тебе благословити нас, поможи нам жити свято в цей останній час. Поможи наше серце клоняти до Тебе, бути християнами на словах, а на самом ділі, Господи, Ребоктор. Поможи нам, Господь, мати ту першу любов, Ісус, дорогі, мати ревність, спішити в зібрання. Не просто в неділю відмітитись, але на буденні зібрання, але в п'ятницю на молитовне зібрання. Але завжди, Господь, розуміти, що коли ми йдемо в дім Твій, Господь, ми йдемо, щоб навчитися, щоб побути в общенні з Тобою, Господь, наш Бог, щоб отримати благословення від Тебе, Ісус, дорогі, щоб отримати освячення, Боже наш. Я Тебе прошу благословити нас, прийти до недільного зібрання, Господь.
Але ми не знаємо, чи ми всі доживемо до недільного зібрання. Але ми кожен день готуємося до вічності. Боже, благословити нас. Надрі, Господь, ці нужди ми несемо до тебе на руках молитви. Надрі, Господь, я тебе прошу. Спасися є тих, хто не спасенний, за кого просять батьки, або близькі рідні, Ісус, ти є сильний Бог спасати. Оздоровляй хворих, Господь, ти є сильний Бог ісцеляти. Боже наш, любу хворобу. Віктор Кочуняка ісцели, Господь, воскор цей процес оздоровлення, що він прийшов з нами разом. Слава тебе, і мій бути ціле зібрання, Господь, дай йому здоров'я, Господь. І останній всіх хворих ми несемо до тебе на руках молити і просто тебе, Ісус, являй твою милість. Сьогодні ми вже не молимося за Любу Радько, ти відізвав її, Господь. Як багато людей сьогодні, Господь, даже Бог, теж покидають цю землю. А саме головне, мати спасіння, Господь, і війти в прекрасне небо. Поможи нам бути вірними тобі, бо ми не знаємо, коли наш час пройде. Благослови наші браті, Господи, які нас відвідали. Брата Михайла Степановича, Господь, і Віктора, Господь, благослови. Їх служіння, благослови, непросте, нелегке служіння, але дай їм успіх їхньому служінню. Наш Господь, і всіх нас благослови. І саме головне, допоможи нам смирятись перед тобою. Сохрани від всякої гордості, Господь, і від всякого гріха. І поможи нам завжди розуміти, ми перед тобою ходимо, Господь. Тобі служимо, Ісусе, і прийде той час, коли ми станемо перед тобою постерначальником і дамо відповідь на своє служіння. Останься з нами, Ісус, і прославися ти. Благослови сім'ю, Господь, родину Радьків, Господи наш, і другу родину, Господь, Гирилів, Господь, Боже наш, Гаврилів, благослови, утішайте їх, укріпляй і ободряй їх, Господь, Боже Бог. Будь з нами і прославися ти, через нас і в нас, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благодать Господа нашого, Ісуса Христа, і любов Бога Отця.